Aniku, dlaczego padło ten wjechał? Musiał wjechać. Przyszły, mówili, że wyjeżdża i koniec. A ja przepraszam, tam w paszportach było napisane w tych radzieckich, czy ty Polak, czy ty nacjonalność. Bo ja nie. Чи можливо вони судили по тій національності? Скільки відділи, хто то поляки, а хто українці? Це значить, звідки вони могли знати, коли ви будете? Чи вони знали, хто поляк, хто українець? О, Боже! Що там воно знати, не всіх там поляк, хто українець? А їм яка різниця була, що то, як поляк багато виступав, трьох я забив. Українець там багато балакав, того забрали, дали йому теж польщик. То українці вивозили на Сибір. Сибір, Сибір. Це значить, що не питали, одразу було, то просто кожен, можливо, що то був якийсь рząd на вісці, і кожен відповів о тому, то було змовлено, і то не було навіть жодних розмов, вже віджали, що вона є спорок і коні. Наша тетя Марійка. Що вона українка, і так же ще застала. То значить, що ні. І не виганяли, не цей, але нічого не допомагали. Ми, вже якось, чи Марія? Так, то. Ага, так. Вже теж. Марина, чого ви? Не вивезли, але тільки вже. Чого, наприклад, їхнього тата вивезли на Польщу, так? А ви залишилися. Твій тато поїхав на Польщу, а ви залишилися. Чому то так? Ти питаєш? Марина. Питання та пані задала, чому пані застава, а... А мій тата. Так, тата вивезли. Яка була причина, чому то так? Яка була причина і чому то так? Як йому то можна пояснити нам? Їжа нож. Як йому підійшло під нерви або ще щось, то вона... Хто там де тікав? Тетка Ксенька поїхала. Так, чого тетка Ксенька поїхала, а мама твоя не поїхала? Чи то можна пояснити? Бо через те, що ми не хотіли. Не хотіла? Діти ніяк не хотіли. Ну добре, а чого вони поїхали? Вони спеціально, вони зі своєї волі чи їх примусово виганяли? Ні, вони самі. Ага. Значить, пані мої, що вони мали діти були і просто не хотіли виїжджати до Польщі. Трималися мовчки. А якби, мовимо, що ваш ойце... Міхал. Так. Міхал і Ксенька. Дав згоди, якби... Ну, мій тата спакував ще і поїхав до Польщі. Ага. Чого є? І сестра єдна, бо мій тата з сестрою, з Ксенією, поїхав до Польщі, а тій пані родичі зостали тутай. Ну, а мож пані Марії теж виїхав з моїм татом і з єдною до Польщі. То тату її? Що? То її тато? Мій тато, ну тато, тато. Зрозумілися, що мон з тієї пані виїхав до Польщі, а пані застав на Україні? Ні, ойче. Ойче, перепрошую, ойче.